Тривають новорічні свята, виконуються обіцянки. Після екскурсії у навчальний центр Військово-морських сил Збройних сил України діти військовослужбовців, чиї батьки несуть службу на флагмані Військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний», відвідали Академію Військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. Організаторами заходу знову ж таки виступили ветерани та командування Військово-морських сил Збройних сил України. Відвідала вищий військовий навчальний заклад і наша знімальна група. 11 січня для дітей військовослужбовців гостинно відкрила свої двері Академія військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. Першим хлопці та дівчата відвідали музей вищого військового навчального закладу. Екскурсію провів виконуючий обов'язки завідуючого музеєм історії Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова капітан першого рангу у відставці Олександр Рогальський. Діти з задоволенням вислухали розповідь досвідченого екскурсовода, під час якої дізналися багато цікавих історичних фактів про створення вишу, про участь його вихованців у Великій Вітчизняній війні, про їх подвиги, про післявоєнний час та сучасність академії. Далі – гордість академії «Планетарій». Головний звіздар, завідувач Зоряного храму Микола Захарчук показав та розповів дітям про Чумацький шлях, планети, сузір'я, їх розташування на зоряному небі. Ціла ніч за півгодини. Гарно, пізнавально, а скільки вражень. Что тебе понравилось больше всего? Экскурсия, планетарий? Ну, все вместе это познавательно и интересно. А что больше всего? Планетарий. Там много звезд и интересно. Что-нибудь запомнилось? Много чего. Там экскурсия хорошая, там про все, про командиров, про все такое. И в планетарии про звезд, там созвездия. З кожною екскурсією діти все більше дізнаються про своїх батьків, про їх нелегку та дуже відповідальну службу. І коли спросте бажання стати у майбутньому військовослужбовцем кріпне і стає більш усвідомленим. Ти вже определила, з ким ти хочеш стати, коли виростеш? Да, думаю, пойду по папиній лінії. А кем конкретно хочешь быть? Связисткой. Мы гордимся нашими ребятами, которые успешно выполняют все поставленные задачи в океане. И эта встреча еще раз подтверждает, что мы морально поддерживаем наших ребят и членов семей и уверены, что вместе мы с семьями успешно встретим приход Гетьмана Сагайдачного при выполнении задач в Севастополе. Завершився захід екскурсією територією академії.